Рома, скажи, добрий день. Ми сьогодні були в гостях і бачили шоу «Біс» від Олега Кушпіля. Нам дуже-дуже сподобалися, фокуси сподобалися, тваринки сподобалися. Особливо сподобався... Чарлі, собачка. Чарлі, мавпочка. Ела мавпочка Лакі. Лакі. Лакі сподобалось, як вона їсть ізюм і запихує його за щічки. І фокуси дуже сподобались. Дякую, дякую. Особливо з літаючою кулею. Дякую. Сьогодні діти отримали масу задоволення, а ми також. І ми хочемо вас бачити. Ще Олег раз. Кушпіль, да, Олег Кушпіль, да, і сайт showbiz.com.ua. Да. Так. Запрошуєте і будете отримувати задоволення всі, як батьки, так і діти. Дякую, дякую. Дякуємо вам за дуже цікаву програму. Дітям надзвичайно сподобалося. Всі приймали участь, навіть найменші, яким менше року. Дуже вам дякуємо за цікаво проведений час.